А нікуди ти туди не поїдеш. Починаються веселі дороги. Чого це у Первомай? 30 серпня, 9 година ранку. Доброго ранку, з вами Андрій Жиромський. І ми вирішили знову з товаришем трошечки прокатитися нашими містами. Їдемо ми до Покровського району. Вибачте, де тільки виїхали, дихання ще не стабілізувалося. Тому трошечки задихаюся. А тут ще підйоми такі невеличкі є. Тобто вимагають трошечки фізичної сили. Фу. Скільки років ти збирався поїхати у ту місцину? Два роки Юрко збирався відвідати. А що відвідати? Відвідати Курахівське водосховище. Що то є Курахівське водосховище? Це водосховище на річці Вовча. Річка Вовча – це басейн річок Самара та Дніпро у Мар'їнському районі Донецької області. Курахівське водосховище було створено з метою охолодження Курахівської ТЕС, будівництво якої було почато влітку 1934 року. Ну і загальна інформація для глядачів. Площа водного дзеркала складає 15,5 квадратних кілометрів, а довжина водосховища складає 40 кілометрів. Там навіть є бази відпочинку. Це Покровський район Донецької області, трошечки північніше міста Волноваха. Рушаємо, відвідуємо Курахівське водосховище. Поруч є населений пункт Сонцівка, здається, чи Сонцево. А це вже батьківщина відомого світового композитора Прокоф'єва Сергія, який народився теж у Донецькому регіоні. Дякую, що ви з нами. Не забуваємо підписатися на канал, поставити вподобайку, увімкнути дзвоника, щоб не пропустити цікаві відео. Комусь подобається, комусь не подобається. А якщо вам не сподобалося, я не буду проти, аніж ви поставите мені не вподобайку. Їдемо, передивляємось. Мотокросова траса Володим. Чи працює? Я не знаю. Станція Велика Надоль. Це вже майже тупікова гілка. У ту сторону напрямок на Донецьк. До 2014 року був такий жвавий рух тут. Залізниці. А зараз от станція Велика Надоль і наступна станція Південно-Донбасівська. І все, далі вже окуповані території. А з Південно-Донбасівської там, а нікуди ти туди не поїдеш, це тупікова станція вже. О, починаються веселі дороги. Чуєш, я так передбачаю, що нам буде весело. Навіть оця ділянка майже до Вугледара, що буде така дорога. Будемо з тобою чим чекувати дуже довго. Ну, що є гарне сідальце. Диванчик? Диванчик, отлично. Юрко забрав у мене диванчик. Їздить тепер на диванчику. Ну, то хай йому буде добре. Я нещодавно дізнався, що то є мальви. А у Жадана є така цікава пісня, мальви називається. Послухайте, дуже така запальна. Взагалі, мені дуже подобається Жадан. Гинуть мальви на маминому ганку. І от я нещодавно дізнався, що то є мальви. І тут багато у нашому регіоні ростуть мальв. Так, Ольгінка, а ми повертаємо праворуч і рухаємося вздовж залізниці. Тут спочатку вона дуже добра. Мого цього стенду не було, коли я тут їздив останній раз. Степнянська сільська рада. Ух ти, яка техніка. Ось така цікава техніка є на залізниці. А може це не Укрзалізниця працює, може це щось інше. Ну, цікаво. Мотор стоїть з важкого мотоцикла. Два вагончика, такі причепчика. Оминули населений пункт Солодке. І ця дорога, на яку ми виїхали, вона веде вже за населений пункт Вугледар. Це, здається, прямо вона на шахту виводить. Ой, класно так, вітер в спину, а легко так їдеться. Нічого, завтра будемо страждати тоді.
Наближаємося до населеного пункту Константинівка і вискочили на трасу, яка оминає місто Донецьк. Є тут такий страшний боковий вітер, такий аж сносе. Костянтинівка так приємно вражає, зайшли в крамницю, а тут багато української мови. Ну і залазю в Вікіпедію, і що ви думаєте, 93% населення цього села вважають українську мову за свою рідну. Дуже приємно. Рік заснування цього села 1838 рік. І це, ну, для цього регіону це старе село. Стара хата. Цікавий будиночок. Тут люди ще живуть. І він під черепичкою. Вона мазана, побілена. Цікава хатинка, але тут люди живуть. І ми вже потрохи наближаємося до нашої мети, місто Курахове та Кураховське водосховище. Ми не могли проїхати повз, і тут отака будівля зруйнована, і тут коніферма. Ну ми ж без пригод не можемо, ми трошечки блуканули. І у нас, виходить, дорога йде сюди, а нам треба туди. Думаємо, підемо полями. Вийшли? Ні, м'яко. Поїдемо в об'їзд, так буде скоріше. Не буває такого, щоб ми нікуди не вляпалися. От, десь загубилися у Донецьких степах, і тепер нам, то ми їхали, тепер нам треба йти пішки. Десь тут під Курахово, Донецькі степи, шукаємо дорогу. Юрко пішов, он дивиться, тут такий проміжок є, що можна проїхати велосипедом, але чи є там дорога, чи немає. А так нам до тої посадки ще йти. Вляпалися знову. О, іде, повертається. Що він нам зараз каже? Дорожче. Дорога? Дорога є понад поля, але все трав'янгає, поняв? А, нема сенсу, да? Ні. Давай же лучше тут туди пойдемо. Скільки ми? Хвилин 40, да, шастали? О, 40 хвилин блуду, полями, нарешті на дорозі. 38 градусів за бортом. О, ні, 36,6. Ну, прямо як людське тіло, отака температура всередині нас. Достатньо з нас сьогодні ґрунтів, виїхали на трасу. На достатньо нормальну трасу, і зараз попереду ми вже бачимо труби Кураховської теплоелектростанції. Я так прикидую, що десь за півгодинки, ну хвилин 40, ми будемо вже у місті Курахове. Швидкість 33 км на годину, вже десь з кілометр ми з такою швидкістю їдемо. Але це за певних умов. Вітер нам в спину, дорога у нас трошечки донизу йде, а там попереду невеличкий підйомчик буде. Але можна їхати зі швидкістю до 40 км на годину. І це дуже швидко. А от вже і Курахове. Місто засноване в 1936 або 38 році. Коли почали будувати Курахівську теплоелектростанцію. Місто молоде, населення приблизно 20 тисяч людей. Прямуємо до центру, до самого водосховища, де будемо шукати місце під ночівлю. Зараз ми хочемо трошечки, час обідньої перерви у нас вже пройшов, а ми хочемо пообідати. Може, зараз знайдемо якусь їдальню у Курахові. Щось так борща з їдальні хочеться. Смачно пообідали і тепер рушили далі. Вирішили прокатитися навколо цього водосховища, подивитися місцину, де можна буде заночувати. Ну і так подивитися
на місто Курахове. Але мені здається, що місто Курахове – це суцільний базар, бо тут скільки їдемо, контейнери, щось незрозуміле. Автозапчастини. В Audi Q7 тут скуповуються запчастинами. Круто. Оця труба, я звернув на неї увагу, вона тягнеться, мабуть, через це місто. Це ж, мабуть, з теплоелектростанції і роздають гарячу воду на опалення будівель. Ну, я так чогось так подумав. Скоріш за все, так воно і є. Фігасі у них сміттєзбиральні автівки. Я там бачу базу таку велику, новенькі. А у нас у Волновасі один форт, і там його, мабуть, скоро на виставку треба поставити. Або, знаєте, коли свята у нашому місті, це сміттєприбиральну машину теж треба вивозити, як виставочний екземпляр, ставити її на центральному майданчику. Колись сиділи у пирі, по-іншому не можна було назвати. Міліція, даїшники, та хоча і поліція зараз не краще, вони перейняли все найкраще, що було у попередників. Ну, я думаю, що щось змінюється. Є і порядні поліціянти. Юрко каже, ми бачили труби чорті відкіль, а от уже проїжджаємо повз них. Громадина така. Ми об'їхали водосховище. І з цієї сторони, навпроти теплоелектростанції, тут стільки баз відпочинку. Офігеть! І є такі доволі непогані. У плані того, що відчуваєш себе як на морі. Дитячий екстрим лагер «Волна». Ну, непогано. Є, звичайно, радянських часів, там «Совітік». Але є і нормальні. Просто прекрасно. А от на водосховище, ніяк не вийти. Що за фігня? Тут кооператив гаразний. Об'їхали навколо майже всього водосховища Кураховського. Або база відпочинку, або так от камиші стати з наметом поки що нереально. Не знаю, що далі будемо робити, ну поки їдемо. А, так це взагалі тупік. Я трошечки засмучений з цього приводу, що ніде не можна стати з наметом. Все забудовано? Ні. Кураховське водосховище або тільки на базу відпочинку їхати, або з наметом ніхто. О, дивіться. Паркани. Я в шоці. Я вважав на морях становище страшне, а тут взагалі капець. Таверна, Ідрід Мадрід, а? Рому мені! Зачинено. Рому сьогодні не буде. Знову у нас, я не можу сказати, що це проблеми, але такі негаразди, ми так і не знайшли місцину під намет. Не знаю, що ми зараз будемо робити, зараз дійдемо якогось спільного висновку. Де ж ми будемо ночувати? Є два варіанти, або ми винаймаємо готель, недорогий, щось по базам відпочинку подивитися, або їдемо десь у посадку, ночуємо у посадці. Уже 7 година ранку, вибачайте, 7 година вечора, ми ще навіть і не знаємо, де ми будемо ночувати. Ми вирішили, що ми будемо повертатися за нашим завтрашнім маршрутом. Купимо провіанта, будемо шукати місце під ночівлю. Курахове і друга дивує, що тут вже сортують сміття. Є контейнери для пластика, контейнери для бляшанок і просто сміття. Ну, невідомо, як воно сортується далі, це взагалі. Ну, так, то це вже перший крок. А де ви у Волновасі бачили, щоб сортували сміття, щоб хоча б контейнери стояли? Ніде. Ну, Курахове так виглядає набагато краще у цьому плані.
Жовтий – це пластик, а зелений – це скло. Під дашком контейнери для сміття. Контейнери пластикові всі. У нас там теж переходять вроді би на пластик, да? Ну, я не бачив такого охайного ставлення до смітників. Товариш перший раз побачив отакі будівлі. Що це таке? Мабуть, більшість підписників дадуть відповідь на це питання. А от товариш був здивований, що це таке. Це льохи. Отаким чином от було багато поверхівках, щоб зберегти якусь консервацію або ще щось. Мають у своїй власності власний льох. Доїздились, що вже затемно. Болото, населений пункт, там якась дорога, а ми отут тут ночуємо. Нема сенсу далі кудись крутити і все. Все-таки нагадаю про те, що підписочка на каналчик, вподобайка. Дякую всім. Дивимось далі.